На арену у шатл-басах. У суботу наш Євростадіон прийме суперматч «Шахтар-Металіст». Стартовий свисток цього поєдинку пролунає о 19:30. Доїзд на гру традиційно зробили комфортнішим. Деякі маршрути підсилять додатковими автобусами. Також від площі Петрушевича та від кінотеатра Довженка курсуватимуть спеціальні шатл-баси. Ціна звична – 3 гривні. Кінцева точка прибуття – автовокзал. Квитки на матч «Шахтар-Металіст» можна купити у касах арени «Львів».